Чому на Херсонщині припинили відновлювати зруйновані будинки? Будують будинки, але немає коштів. Скільки об'єктів побудували у межах програми «Пліч-опліч» і коли її знову профінансують? Де тут жити? Дивіться, дірки везде, везде дірки, везде все. Ну, сказали, що це на відбудову. А коли вона буде, хто його знає? Хто, крім держави, долучається до відновлення у Херсонській області? Дуже велику місію і роль дають міжнародні донори. Хто за свій кошт? Кому волонтери допомагають? Все нормально. Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині у межах проєкту «Пліч-опліч» відновили більше ніж 1100 об'єктів у 26 населених пунктах. Про це у середині квітня повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він зазначив, що це лише початок реалізації програми, адже цьогоріч її планують поширити на 102 села і селища, сказав посадовець в ефірі телемарафону. 15 областей, які відбудовують 26 населених пунктів в Херсонській громаді, в більш безпечних районах. Ми вже бачимо 1120 будинків людей відбудовано. Зараз розширяється цей проєкт. І ще на 76 громад населених пунктів. Тобто 102 населених пункти пліч-опліч будуть відбудовані. Водночас херсонське видання «Мост» повідомило, що відбудова за програмою «Пліч-опліч» у квітні цього року припинилася. Журналісти звернулися до Херсонської обласної військової адміністрації і отримали відповідь, що у областей патронів, які опікувалися відновленням, закінчилися кошти. Заступник начальника ОВА Антон Самойленко повідомив журналістам, що проєкт постанови уряду, згідно з якою програму «Пліч-опліч» на Херсонщині фінансуватимуть з центрального бюджету, ще з листопада минулого року перебуває на погодженні. Також посадовець зазначив, що обласна військова адміністрація у квітні цього року звернулася до Офісу президента із проханням посприяти продовженню проєкту «Пліч-опліч», але за старою схемою – за рахунок грошей з бюджетів областей патронів Херсонщини. У Міністерстві розвитку громад, території та інфраструктури України виданню «Мост» повідомили, що у державному бюджеті кошти на реалізацію програми «Пліч-опліч» не передбачені. А в Офісі президента відповіли, що звернення військової адміністрації Херсонщини стосовно цього питання перебуває на опрацюванні. Речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконіков розповів новинам Приазов'я, що програму відбудови обіцяють відновити найближчим часом. Вона показала великі результати, каже спікер. Населених пунктів, як там Калинівська громада, там Бобровий кут, там майже повністю село відбудоване. В різних населених пунктах різні результати. Десь там десяток домівок, а десь і всі домівки, які були зруйновані. Це знов-таки залежить більше, мабуть, ще й від регіону, яким це який цими населеними пунктами опікувався. Але думаю, що всі зобов'язання, які взяли регіони на себе, то вони дороблять. Але, звичайно, там трошки призупинилось, але там результат колосальний. Я ж кажу, такі населені пункти, як Бобровий кут, Благодатне, здається, в Високопільській громаді також там є гарні результати, в Великій Олександрівській громаді. Олександр Толоконніков зазначив, що у межах програми «Пліч-опліч» мають відбудувати не лише приватні будинки, а й об'єкти інфраструктури. Ну, перше, пілотні завершені, але там не всі будинки, які були в пілотному проєкті, завершені. Вони будуть завершувати і ці будинки, і брати наступні населені пункти, які зі 100, які будуть, ну, додаються, це ще 76 населених пунктів ще додалося. Окрім цього, що це ж не тільки будинки по пліч-опліч відбудовуються, там відбудовуються і ФАПи, і сільради, от такі як Правдіно, там і ліцеї відбудовують. Ну, тобто це ж не тільки там відбудовуються по цій програмі будинки, а й цивільна інфраструктура. Там не так все швидко, там і проєкти роблять вже ж попередні, тому там є нюанси. Наш кореспондент Дмитро Шеремет відвідав села Посад Покровське і Мирне у Херсонському районі, де проводилася відбудова.
Там він поспілкувався з місцевими жителями і представниками влади. Заступник начальника служби відновлення Херсонської області Олександр Руснак розповів, що у селі Посад Покровське наразі перебувають у роботі 120 будинків. З них 81 – це нові будівлі. Тут зараз побачите, у нас один будинок двоповерховий на 140 квадратів, це буде одноповерховий на 70 квадратів, да, отак от. І 39 у нас капітального ремонту. Да. І на другу чергу ми плануємо вже, чекаємо фінансування, щоб розпочати будувати ще 152 будинка. Залежить від того, у кого який був будинок. У кого 50 квадратів, у того 50, у кого 70, у того 70, ну там максимум 72, 70, так. 90, 120 і 140. Тут 70, ось будинок 140, він двоповерховий. Да, отак, в такому ракурсі. Нове будівництво там повністю йде під ключ, тому що об'єкт був зруйнований, не придатний для проживання. Тобто там повністю під ключ з мінімальним набором меблями. Де капремонт, там індивідуальний підхід, що було зруйноване, покрівля, там стіна, фасад, ну там дивлячись, що було зруйноване. Да. Повністю завершених будинків поки що немає, каже Олександр Руснак. Із відновленням також допомагають благодійні організації. Готових поки зараз немає. Ну, розпочали ми будувати 81 будинок новий. Ну, коробок у нас 20 будинків, коробки стоять вже. Зараз вже будемо, у нас, виходить, будуть, нам допомагають благодійники вікна ставити. Ми вже зараз будемо замовляти вже вікна. Тобто безкоштовно ще вікна будуть. Ну, для нас, для економії державних коштів. Люди чекають. Ми завершуємо будівництво. Допустимо, люди кожен раз приїжджають, дивляться, як ми будуємо. Є що на відстані там через посередників, там, своїх знайомих. Да. Як тільки ми добудуємо, люди заселяються. Ну, так от. Тобто, ну, від нас залежить, ми добудували від будівельників, квітку ставимо, стрічку перерізаємо, люди собі заселяються. Ну, ми зараз на стадії завершення, у нас амбулаторія, трошки там раніше біля старостату, центр безпеки ми зараз також допрацьовуємо цінові пропозиції від проєктанта. Помічниця старости Посад Покровського округу Лариса Соколова зазначила, що відбудова зараз триває повільними темпами. Люди поки що масово до нього не повертаються. Будують будинки, але немає коштів. Але обіцяють, що в травні повинні зайти кошти, і я думаю, піде більшими темпами. Але я розумію, що зараз повинні всі кошти бути спрямовані на оборону для перемоги. А тоді вже після перемоги, я думаю, на даний час 5 будинків – це за рахунок волонтерів району один, але вони призупинили свою відбудову, вони ще повинні були відбудовувати 20 будинків, але донори із Німеччини, так як недалеко від нас проходять бойові дії, це в Херсоні, то вони призупинили сюди коштів подавання. А служба відновлення – це що президентська програма краще, чим була, зараз відбудовується до 100 будинків. А всього заключено договорів десь до 400. Жителі Посад Покровського показали нашому кореспонденту, в якому стані зараз їхні будинки, і розповіли, коли очікують на відновлення житла. Далі пряма мова жителів Посад Покровського. Це ще тут якась бригада була попервах після бомбіжки. Накрили оце пленкою, а зять ще зверху там доділав, щоб не їхало. Укривати нема смислу, бо воно треба її зносити. Зносить? А це вам хто сказав? Ви самі вирішили, чи вам? Приходить три комісії під знос. То так не зносять ні туди, ні сюди. А вам обіцяли новий будинок побудувати чи що? Та воно поначинали кругом, то не як коштів не кончилось, то ще що. Ось у сусідки там почали, там не достроїли. У родича хату зробили, а всередині до сих пор ніхто нічого не робить. Всередин. Де тут життя? Дивіться, дірки везде дірки, везде все. От. А що там вам планують відбудовувати будинок? Ну, сказали, що сам на відбудову. А коли вона буде, хто його знає? Треба знести, а тоді ж вже. А давно комісія була? У нас була аж 4 комісії було. Понімаєте, ну, тут вони щось
затормозили із фондами чи що. Ну, дивіться, як стіни полопались. Ось, полопалось повністю все одно. Зала була тут. Як зала? Була зала, все, потолки, все, воно все обвалювало, все. Коротше, ми приїхали, тут нічого не було. Почали, гарно почали відбудовувати. Не знаю, скільки це вам можуть, будинків заложили, це можуть сказати вам в сільській раді там. От. Ну, от і я по сусідах бачу, заложили, строїли все. Ну, в теперішній настоящий, теперішній час видно, що ж, мабуть, не час іще відбудовувати. І нема чим, і нема матеріалів, мабуть, і призупинилося. Ну, тут було попадання в будинок було, його розвалили. Тепер виложили, почали фундамент там виложили, все. Ну і зупинилося будівництво. За урядовою програмою «Є-відновлення» жителям Херсонщини нарахували компенсації на суму понад 1 мільярд гривень. Про це у квітні повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він закликав жителів регіону долучатися до цієї програми і нагадав, що вона діє на територіях, які не віднесені до зони активних бойових дій. Жителі села Мирне Херсонського району, з якими поспілкувався наш кореспондент, розповіли про власний досвід відновлення житла. Був без криші. Так, оце все. Ну, оце тільки була як коробка, можна сказати. А зверху даху не було, сусідки теж не було, не заборів. Це все у нас раніше був якби шифер. За роботу я сама платила, а от матеріали надавали нам волонтери. Це 10 квітня, я знаю точно, що давали шифер нам, а от балки дали нам і доски із Шевченківської громади. Теж ми писалися на спицу, голова там приїжджав теж з комісії, замісник був, його дивилися, чи куди воно потрібно. Вони приходять, комісія, і вони все враховували. Ну, у мене дуже, воно все було побите. Мені вони оцінили збитки майже 500 тисяч. Ну, а якби я чекала, це є відновлення, вони вже мені не врахували кришу, бо я її сама якби звела. І вони це вже не враховують. Вони вже дивляться по тому, що в мене там є там, на щикатурку, на там, підлогу. Але знову, ціни ті, що вони дають, вони менше, ніж ті, що, наприклад. Приходиться якось крутитися. Скільки ви взагалі грошей вже витратили на цей будинок, якщо так подивитися? Ну, мені здається, мабуть, 1 мільйон, може, є. Може. Доходить. Ну, я маю в виду, що ці 500 тисяч, що мені виділило, є відновлення, і десь 500 тисяч я потратила вже так. Це якби я накрила свою кришу за власні кошти і свій ліс, все я покупала за свої кошти. Потім, коли я вже накрила, мені сказали, ваша криша накрита, то вже людям допомагали. А взагалі так якісь програми працюють, накривають? Так, да, працюють. Давали шифери, метал давали. А взагалі люди хочуть повертатися? А чи? Як же? Тут багато вже людей. Багато людей. Ну, є що у кого геть, що в хлам розбити дома, то вже нема куди возвращатися. Звісно, допомагають. Криші поперекривали, в себе теж вдома перекрив. Все нормально, допомога є, волонтери допомагають хорошо. А по відбудові що є? Там допомога з дахами перекрити? Ну, так, да, перекриваємо вже, що самі дивимося. Хто за свій кошт, кому волонтери допомагають, все нормально у нас. Голова громадської організації «Стратегія майбутнього» Тетяна Котенко зазначила, що відбудова на Херсонщині триває складно. Масштаби руйнувань є великими, і швидко цей процес не завершиться. Завдяки державним програмам, завдяки дуже велику місію роль дають міжнародні донори, благодійні фонди. І хочу відзначити той бізнес фермерів, які, власне, також і населення Херсонщини, які також згуртовуються і грошима, фізичною силою, моральним духом, і прагнуть відновити якісь об'єкти, тому що вони все ж таки залишаються там і їм потрібно там жити. Ну, швидко не може бути, тому що об'єкти руйнації дуже великі. І ми знаємо, що постійно безпілотники моніторять наше повітря, простір повітряний, і тому дуже ризиковано розвивати великий
потужне відновлення в частині будівництва. Такий косметичний ремонт або відбудова, або такі локальні будиночки надаються міжнародною допомогою представникам міжнародних організацій, і там і ОЧА, і що там ООН, і ряд інших. Тому от завдяки такій потужній підтримці люди мають можливість швидше, отримати таку пряму допомогу. Крім приватних будинків, на Херсонщині також за можливості відновлюють об'єкти соціальної інфраструктури, якщо обсяги руйнувань невеликі, додала експертка. Якщо то не вщерт, скажіть, зруйноване, хоча такі об'єкти також відновлюються, а якщо частково, то їх відновлюють, тому що там залишається і обладнання, звісно, і скупчення фахівців, які надають ті ж самі медичні послуги, да, то вони наближені до місця, де, на жаль, була руйнація в результаті обстрілу. Роботи соціальної сфери, я маю на увазі, медичні заклади ми назвали, там ЦНАПи, ЦНАП працює, да, ФАБи. До речі, в одній з громад, не пам'ятаю вже, була руйнація ФАБа, то оскільки це об'єкт не великої масштабу, да, то там буквально відновили на 100%, і тому що менший бюджет, менше в часу потрібно для відновлення. І то є потреба у населення місцевого в роботі таких органів, вільніше в таких об'єктів, як ФАБ, ЦНАП. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоїли злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини про Азов'я. На все добре. Ви слухали новини про Азов'я.